Спробуємо швиденько у цьому відео зробити короткий екскурс в англійські артиклі «е» та «да». «Е» – неозначений артикль і вживається лише в однині, мається на увазі щось одне, неважливо, яке саме. І використовуємо, коли згадуємо річ або предмет вперше. «I can see a bench». Бачу, там є лавочка. «The bench is white». Перший раз «a bench», бо ми вперше згадали цей предмет. Другий раз «the bench», бо ми вже знаємо, про яку лавочку йдеться, про ту, що я там бачу. І тому використовуємо артикль «the». Наступне. Артикль «a» використовується перед назвами професій. «I am a teacher», «she's a dancer», «he's a student». До речі, напишіть у коментарях назву вашої професії, заодно потренуєте артикль «a». Наступне. Артикль «the». Він використовується, коли ми маємо на увазі щось конкретне, саме цей предмет чи цих людей. The children are in the garden. The children, тому що я маю на увазі конкретно саме цих дітей, моїх дітей, мої діти в садку. My children, the children, саме ті діти, про яких ти питав. In the garden, тому що це common places. До речі, усі такі громадські місця, типу кафе, restaurant, gym. In the gym, in the cafe, at the restaurant, in the cinema, etc. Всі громадські місця з артиклем the. Також артикль «the» вживається, коли ми використовуємо суперлатив. Найвищий ступінь порівняння прикметників, пам'ятаєте? You're simply the best. The best. Найкращий. The. І не забувайте про те, що артикль «the» використовується, коли мається на увазі об'єкт єдиний у своєму роді. The moon. Єдиний місяць. The earth. Планета Земля. The internet. Інтернет – це єдиний предмет, більше такого не існує. Ну і ще є там кілька правил з назвами морських об'єктів, типу річки, озера, океани, the Pacific Ocean, the Atlantic Ocean, the River Thames, з назвами музичних інструментів чи танців, etc. etc., etc. Але не забудьте про те, що артикля може і не бути. Це коли ми вживаємо якийсь предмети чи об'єкти в загальному. Наприклад, я не люблю котів. Не конкретно чорних, чи цих, чи худих, рудих, а взагалі не люблю котів. I don't like cats. Я не люблю котів. I don't like cats. Або, наприклад, я не їм хліба. I don't eat bread. Або я слухаю музику. Не конкретно саме цю, просто слухаю музику. I listen to music. Ставте плюс, якщо було корисно. Переглядайте ці відео 3 рази перед сном і 3 рази зранку, 10 днів. Буду вам щастя з англійськими артиклями.